брати і сестри, всі присутні гості, хто прийшов на це місце, давайте перш над усе скажемо слава нашому Господу. Я хотів би вам предоставити самих найщасливіших людей цього дня, які стоять на цьому місці, і прийшли вони по одній тільки причині. Обично, посвящає служення перед Господом, ми воздаємо славу нашому Богу. А на сьогоднішній день зрозуміли в тому, що формується нова сім'я. Вони хочуть отримати святе Боже благословення. Вони хочуть прийняти обов'язки свого життя. І як дорого, що кожен із нас прийшов розділити це велике свято. І ми сьогодні будемо свідками перед лицем Господнім, то, що будуть говорити вони. Кожного разу, коли ми звершуємо наші молитви перед лицем Божим, Біблія навчає нас, ми знаємо, що наш Ісус Христос є на цьому місці. Він прийшов першим, він переживав і хоче благословити наших молодих. І Біблія говорить, що каже, з благодаренням відкривайте свої желання пред Богом. І мир Божий, який превише всякого ума, збереже серця ваші, ваші думки в Господі нашому Ісусі Христі. Поэтому давайте покличемо до Господа, благословляє Його святе ім'я, молимося. Отець Небесний, ми хочемо дякувати Тебе, пастир добрий, за Твою велику безмежну любов, яку Ти проявляєш над нами. Ти дав мир і спокій над нами, Господь. Хвала Тобі, Боже. І ми живемо в цій країні при благополуччі Твоєму, Господь. І сьогоднішнього дня, цього ранкового дня, ми йдемо до Тебе. Господи, коли формується іще одна сім'я на цьому місці, ми кличемо до Тебе. Бо так хочеться, щоб Ти був присутній, даби Ти благословив це добре начало, цей брак, сімейне життя, дорогу, якою вони пройдуть, щоб в цьому всьому було Боже благословення. Ми кличемо до Тебе, Отець Небесний, благослови, передбач устройство, і в цьому всьому Ти будь прославлений, Бог Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Просимо вас сідати. І так, я вже говорив про те, що на сьогоднішній день прийшли для того, щоб отримати настанову і Слово Боже наших двох молодих Діана і Ярослав. Ми будемо взивати до Господа, щоб Господній Дух прибував в їхньому серці, щоб Бог благословив і мене, щоб я міг передати те Слово, яке так необхідно для нашого життя. Також хотів би предоставити батьків наших молодих. Ярослава батьки намірювались бути, і навіть я готувався, що вони приїдуть. Вони слухають нас сьогодні по трансляції онлайн. Також переживають, моляться, щоб Бог благословив. Батьки Діани, я попросив би Женя і Маріна піднятись, показати себе перед народом. І крім того, зачекайте, поверніться перед народом. Хотів би я вам сказати, 22 роки я благословляв ось цю молоду пару на сімейне життя. 22 роки. І подумайте, як швидко час збігає. Треба дорожити часом, бо він проходить. Боже вам благословення, вони ще також є молоді. І так, Ярослав і Діана, я сьогодні буду звертатись в короткій своїй промові Словом Божим. Що Господь бачить від нас відносно вашого життя? В Бога дітей лишніх не буває, зайвих теж не буває. Коли ми є діти Божі, Бог передбачив благословення для кожного із нас особисто. Коли дивиться в Слово Боже, за багато часу до вашого дня народження, за багато часу до вашого весілля, Бог сказав пророчим словом через пророка Єремію і каже, бо тільки я знаю, які я наміри маю відносно вас. А далі каже, наміри мої, каже, щоб дати вам будущність і надіжду. Бог хоче, щоб діти Божі жили в парі і були благословені Богом. Хотів би звернутися до тебе, Діана, і сказати, що статус твого життя сьогоднішній день, Ярослав, який прийшов в твою сім'ю, я розумію, що він прийшов по волі Божій, з милості Господній, з ласки до тебе. Я хочу сказати, що це не є случайність. Бог передбачив. І на сьогоднішній день в даному собранні Бог дає новий статус для Ярослава. Він був твій наречений, коханий. Я не знаю, як ти говорила, але ти його полюбила. Так я кажу, правду? Вау, навіть і так. Діана, сьогоднішній день твій статус твого життя, можна сказати, кардинально буде мінятися.
Вместо того, що ти його, знаєш, навіть до брака, ти його називала: «О, Ярославчик, який ж ти добрий» і тому подобне. Я всього не буду деталі касатися, але сьогодні він буде Богом поставлений в твоєму житті главою сім'ї. Він буде священником. І це Бог, це не я. І ти скажеш: «Брат Володя, ну чому? Скільки можна? Я корилась своїм батькам, і хороше свідчення батьків, і мене як пастора, я скажу, що прекрасно. Любила Господа, молитвенниця. Це дуже цікаво, дуже добре. І благословенно Богом. А на сьогоднішній день Біблія говорить, і я буду читати відносно брака, твій статус, якою ти повинна бути. І Біблія каже, що оцей, який рядом біля тебе стоїть, він буде господствувати над тобою. Жінка Авраама, вона сказала, що каже: «Господін». Господін – це визнає величчя свого чоловіка, якому вона буде коритись. І певно, Діана, ти подумала: ну, тут Моніч уже що-то сказав. Ярослав буде господствувати над тобою. Так-так. Я знову ж повторюсь. Сьогодні ось цей твій любимий, то він буде господіном твоїм. А ти повинна будеш коритись все твоє життя йому. І далі Біблія говорить апостол Петро і апостол Павло, і він говорить, що каже: коли ти будеш коритися своєму чоловіку, це є драгоценно пред Богом. Тоді ти будеш получати Боже благословення. Я коротко хотів би повернутися до самої історії брака. Історія брака, вона розпочалася ще в Едемському саді. В той час, коли Господь сотворив всю вселенну. І коли ми бачимо творіння самого Бога, цього світу, в якому ми живемо, то Біблія говорить, що каже: земля була безвидна і пуста, Дух Божий носився над нею. І подивіться, як все чудово і прекрасно Бог сотворив. Знаєте, яка гармонія любові всьому творінню Божому, яке ми сьогодні спостерігаємо. І той же самий Бог, він сотворив першу людину, тобто Адама. Він йому дав життя. Він його поселив в раї. Казалось би, що ще треба? Адам, ти приходиш, а там все прекрасно. Там все прекрасно. Все благоухає, поклоняється. Ну, все, казалось би, для Адама, яка ще більша буде повинна радість. Але Біблія говорить, що в той час, коли Господь дав чуть-чуть повномочій для Адама, і він побачив, наскільки йому тяжко в цьому житті. Як би Ярославу не було краще, як би йому не було добре, і принаймні в церкві Соломіта, коли так багато дівчат, і він такий високий, як Саул, на голову вище всіх, казалось би, все так, як потрібно. Але було йому недобре. Недобре було. І це є нормально, це є реальність. Так було в нашому житті, так було в Жені і Марини, так було. І прийшов той час, і Бог ставить умови життя кожного із нас, і вас, сидящих, і мене тому. І Біблія говорить, що такими словами, слухай, Женя і Марина. І Бог говорить, каже: посіму оставить чоловік отця свого і мать свою, і прилепиться к жені своєї, і будуть двоє одною плоті. Марина, як би ти хотіла б розлучити цю сім'ю? Я не кажу, що в тебе такі є наміри. Я кажу, як би ти не хотіла б, цього ти не зможеш. Вже... О, це Ярослав. Чув, що мама сказала? Я навіть не хочу розлучати. Біблія примушує до цього зробити. Посіму оставить чоловік отця свого і мать свою, і прилепиться к жені своїй, і будуть двоє одною плоті. Я хотів би запитати, ви відпускаєте ваших дітей, благословляє їх? І відпускаєте. Марина, а відпускаєте? А мішать не будеш? Добився Ярослав, сказала. Хай Бог благословить. Сестри і браття, зрозумійте правильно. Бог дав право будувати їхню сім'ю. І ми, батьки, повинні молитись, благословляти. І так через ви підказувати для наших дітей, як їм треба ходити, як треба любити їм. Знаєте, коли дивиться приклад самого Ісуса Навіна, як він любив свою сім'ю і бачив народ Господній, і він замічав в ньому, непорядок замічав. І коли він зібрав весь народ Ізраїля, то він звертається до них і скажеш, і говорив, що потрібно служити Господу в преданості серця, в чистоті і святості. І народ каже: так, ми будемо.
А він повертається та каже, ви не зможете. А далі каже, а я і дом мій будемо служити Господу. Тому Маріна, Женя, хай Бог благословить, щоб ця наука Господня була в вашому серці, щоб все своє життя направляти своїх дітей бути послушним Господу. І так, я хотів би сьогодні звернутися, Маріна, з дозволу твоєї мами. Вона сказала, що дозволяє, це мама твоя. Діана, звернутися до тебе і до тебе, Ярослав. Які обов'язки вашого сімейного життя, яким повинна бути ваша сім'я? І на сьогоднішній день ми знаємо, що заключається дуже багато браків. Дуже багато є весілля, але в чому різниця? В чому різниця від невіруючих людей, мирського життя і християнського життя? Яка різниця в цих двох браках? Християнське життя, воно будується на основі Слова Божого. Коли центром вашого життя є сам Ісус Христос. А Ісус Христос – це є любов. А Ісус Христос – це є все і во всьому. Тому тримайтесь Господа. Довіряйтесь Господу, і вам буде краще йти дорогою земля. Проповідник Екклезіаст в своєму слові, він звертаючись той, який казав, суєта, суєт, все суєта. А про брак він сказав не так. І от цар Соломон, він говорив, що каже, пойдіть, посмотрите на царя Соломона в вінце, в котрому вінчала його мать його, в день бракосочетання. Батьки зробили все для вас. І вони вас відпускають в життя. І я навіть говорив, Ярослав, з твоїм татом, як він переживав, як він молився перед Богом. Він дуже хотів бути на брак і не зміг. Як би хотілося, щоб Ярослав те, що, чому я його навчав, щоб він того тримався. Тримайся науки батьківської. І це хай буде радість для тебе. І ти получиш вінець слави від живого Бога. Бог благословить і устроїть твоє життя. І так, я хотів би звернутися Словом Божим. Маріна, що говорить Господь відносно твого життя в бракі? Якою ти повинна бути? Як ти повинна коритись, шанувати свого чоловіка? І тим більше, принаймні, ми знаємо, що Біблія говорить про мудру і нерозумну жінку. І коли подивитися, ви знаєте, за розумну жінку Бог дуже багато сказано за неї. І навіть Біблія говорить, Ярослав каже, хто знайде добродетельну жену, ціна його, її вище жемчугу. Ми сьогодні так стараємося приобрести якісь жемчуги в нашому житті, достаток. 24 часа прямо працюємо. А Бог говорить, що каже, хто знайде мудру, богобійну жінку, оце превище всього. Саме більше щастя, Ярослав, коли ти приїжджаєш додому з роботи, і ти чувствуєш і знаєш, що тебе хтось зустріне, що хтось в тобі нуждається і обніме, обгорне, добре слово скаже, от тоді краще працювати і здобувати маєток для свого життя. Маріна, ось такою ти повинна бути. Любиш жінкою. І Біблія говорить, що розумна жінка, вона будує свій дім, а нерозумна своїми руками розрушає дім. Та як же ж так? Маріна. А далі Біблія, не Маріна, а Діана. Далі хочу сказати. Маріна, ти бачиш, привик я до вас. Діана, тобі хочу сказати, що Біблія далі говорить, якою ти повинна бути в своєму домі. І 31 розділ притчі Соломонов так багато сказано, якою повинна бути жінка. Тому благослови тебе Господь, щоб ти була доброю жінкою, слухняною жінкою. І при тому ти будеш приобретати Боже благословення. І так, перше місце я хотів би нагадати, це слова апостола Петра, де він свого часу, звертаючись, він говорив, якою повинна бути жінка. Записано третім розділом, і нижче говорить так. Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужям, щоби ті із них, котрі не покораються слову, житієм жон своїх, без слова приобретаємо били. Когда увидят ваше чистое, богобоязненное житие, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенное сердце человек в нетленной красоте, кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Бачиш, як говорить апостол Петро, коли ти будеш коритись своєму чоловікові, коли ти будеш його шанувати, і твій дух буде кроткий, молчаливий дух, як перед Господом,
ти будеш получати Боже благословення. Боже благословення буде почивати на тобі. Тому хай Бог благословить. Друге місце, хотів би нагадати слова апостола Павла до Ефесян, говорить такими словами, дуже коротко. «Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу, потому що муж є глава жени, як і Христос – глава церкви. Он же – спаситель тіла. Но як церква повинується Христу, так жони своїм мужям во всьому». Ми бачимо, дуже коротко. Діана, чи можна назвати церков'ю великий натовп, гурт людей, які не коряться Господом? Ні. Церков та, де виконується Слово Боже. І тут Слово Господнє говорить, жони, повинуйтесь своїм мужям во всьому. А далі каже, ну, як церква повинується Христу, так жони своїм мужям во всьому. І завжди покора, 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 любов, любов, любов. Хай Бог благословить мене, Діана, щоб ти трималась крепко Господа, пам'ятала, що життя є короткочасне. Я сьогодні показував твоїх батьків перед народом 22 роки. Вони так же ж само стояли перед лицем Господнім, призивали Боже благословення, і Бог дав благословення. Вони прожили со страхом перед Господом, через що ти і є сьогодні плодом перед лицем Господнім на цьому місці. Вони дбали і молились за цей день, щоб ти була благословена. Тому дав би Господь, Діана, щоб ти молилась перед Господом за твою сім'ю, за твого чоловіка, любила його, корилась йому і шанувала ім'я Господнє. Ярослав, я розумію, що ти хотів би сказати, давай, давай, Моніч, продовжай, це є нормально. Хочу сказати, жінка буде коритись, Ярослав, тоді, коли ти будеш боятись Бога. Якщо ти відійдеш від Господа, і в домі твоєму буде нечистота, і страху Божу не буде там, повір, покори твоєї дружини не буде. Я сьогодні наблюдаю в цьому світі і з великим жалем дивлюсь, коли тільки ісполняється ося, можна сказати, наука Господня або ж заповідь, що каже, посіму оставить чоловік отця свого і мать свою, і прилепиться к жені своїй, і будуть двоє одна плоть. І я дивлюсь, коли молоді люди поженились, і батьки перші дні не заходять до того дому, і дивись, вдом вносять не Слово Боже, а вдом вносять всяку мерзоту. І живуть за тою наукою світу цього. І заходять так далеко. І погружаються так великі беззаконні. А Господь там не може бути. Там Бога немає. Май страх перед Господом. Недаремно, Ярослав, тебе сьогодні Бог поставляє священником в домі твоєму. Недаремно сьогодні Господь, бачивши твою відповідальність, дає тобі наречену, твою дружину Діану. І ти сьогодні в ответі перед Богом за неї. І на сьогоднішній день Бог хоче, і навіть апостол Петро каже, мужья, обращайтесь з жонами своїми благоразумно, як з немощнейшим сосудом, оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. Равно так, як наші жони, як ми перед Господом, ми маємо право війти в город воротами через страждання, через оправдання Христа, так і жони наші. І ми в ответі перед Богом за них, за духовний стан. І Біблія далі говорить, що каже апостол Петро, звертаючись, да каже, «Даби не було вам препятствий в молитвах». Для жінки за молитву не так написано, а для тебе написано. Хоча жони наші моляться сьогодні більше, можливо, за наш мужей, стоять перед Богом за союз сім'ї, але за відповідальність, за духовний стан Бог покладає на тебе. Чи можна сказати, що у військо, яке очолював Моїсей або Ісус Навін, воно було досконале? Ні, не було досконале. Але Моїсей був досконалий, Ісус Навін був досконалий. І через то Господь мав справу як з Моїсеєм, так мав справу з Ісусом Навіном. Іноді чоловік каже, ну, мені подарок попав, справитись не можу. Але я вбачаю в тому, що чоловік був не такий перед Господом. І, можливо, коли вже прийшли проблеми, б'є во всі колокола, чому так стало, що то Бог мені так подарив. А не дивиться, що запустив сім'ю. А не дивиться, що страху Божого не було в сім'ї. А не дивиться, що поклонення Господу не було в сім'ї.
Поэтому, Ярослав, відповідальний за твою дружину і за твою сім'ю є ти перед Господом. І коли ти будеш мати зв'язок перед Господом, тоді Бог буде благословляти. Бог буде благословляти. Згадай, коли Мойсей побачив відступлення народу Господнього. І в той час, коли даже Господь сказав: «Мойсей, відступись, а я, каже, зроблю свою справу, і від тебе, каже, другий народ я произведу». Але Мойсей говорить: «Ні, каже, отче, та як це буде? Та народи будуть поносити. Ні, отче, краще вичеркни моє ім'я з книги житті, а він хай остається же». Ревностної любові Мойсей любив народ Господній. Був час, стогнавши, Мойсей говорить, що, каже, невже я їх родив, Господи? Але Бог поклав ось цю відповідальність і він ніс. Сьогодні Бог покладає відповідальність на тебе, Ярослав. І він хоче бачити тебе мужем вірним. Я зачитував сьогодні, або трактував сьогодні місця Святого Письма в кінці свого життя Ісуса Навіна. Коли він зібрав весь народ і каже: «Подивіться, чого Бог не зробив у вашому житті. Що він говорив і він не виконав? Подивіться, чи є ти?» А потім стоїть вірно перед Богом. «Да ні», каже, «то, що сказав Господь, він все виконав». І каже: «Будьте послушні Господу. Служіть Господу». І хоча народ окружаючий говорив: «Так, ми будемо боятись Господа, ми все передамо для дітей наших». А Мойсей, бачивши їхнє серце, да каже: «Ні». А далі каже: «А я і дом мой будемо служити Господу». Ярослав, сьогодні покладає Господь відповідальність на нас, мужей, дуже велику. Дуже великий світ, і там треба сказати о Господі, і там треба буде сказати о Господі: «Запам'ятай, Ярославу, ось це твоя наречена. Вона буде родити тобі дітей, і твій обов'язок твоїх дітей привести до Господа». І чому муж Божий, апостол Іоанн, в своєму серці, він сказав однажды: «Не маєток мене, який є на цій землі, радує». Ні, каже. Но, каже, для мене більше немає тої радості, як чути, що діти мої ходять в істині. Ярослав, прийдуть в вашу сім'ю діти. Так є по природі, і Бог дає. Ти повинен прийняти, як від руки Господні. І не тільки родити ваших дітей, но їх привести до Господа і посвятити їх лицю Господньому. І дбати про те, щоб ніхто із них не зійшов з дороги правдивої. І ця відповідальність лежить на тобі, Ярослав. Бог сьогодні багато покладає на чоловіків, які є відповідальні. Мужя, каже, обращайтесь благоразумно жонами вашим, як з німощнішим сосудом, оказує їм честь, як сонаслідницям благодатної житті. Бачиш, Ярослав, казалось би, Господь лишає всяких нас удовольствий. Більше позаботься за дружину, більше подбай, оказує їй честь. Ого, бачиш, як, Ярослав, ось так буває. Подивись на Діану. Ти зможеш це робити так? Вау, навіть так. Ясно. Добре, хай Бог благословить Ярослав і поможе тобі. Крім того, ти повинен перебувати в молитві. Молитва лежить на тобі, щоб ти перебував у молитві, молився. Сьогодні цей світ дуже багато прикладів наводить. І все, знаєш, в таких ярких красках. І він так хоче відірвати дітей Божих від церкви. Дав би Господь, щоб ти полюбив це святе письмо і знав, що в ньому криється. Коли б підняв би я весь народ і запитав би, чи хочете ви благословити ось цю молоду пару. Я вірю і знаю, серце їхнє добре і скаже, що хочем благословити. Але ти повинен знати, що благословляти – це є дуже велике. Ти повинен знати слова апостола Павла, де він однажды сказав до євреїв, записано в 3 розділ, 4 віршем, і каже такими словами: «Всякий дом устрояється кем-либо, а устрояючи все во всьому єсть Господь». Коли подивиться, знову ж Давид свого часу каже: «Напрасно трудяться трудящийся, напрасно, каже, сторожа стоїть біля дому». Якщо Бог, каже, не збереже, напрасне наші маєтки, напрасне наші старання в цьому житті, якщо Бог не буде в твоєму житті. І недаремно проповідник Екклезіаст говорить, що каже: «І нітка втроє скручена, не скоро порветься». Ярослав, якраз говориться про те, що в вашому житті повинен бути сам Ісус Христос, його наука.
Його правда, Його сила, Його могущество. І що би не сталося, які би хвилі в ваше життя не прийшли, ти повинен знати, що твій капітан отає Господь, який смиряє бурі, який рішає все в цьому житті, хвилі стихає, і човен пливе далі, коли прибуває в тому човні сам Ісус Христос. Ти пам'ятаєш той случай в житті апостолів? Вони були дуже налякані, буря, човен їх тоне, а там був Ісус Христос. І вони навіть не знали, що Він усміряє бурі. І коли Христос піднявся, і Він показав свою владу над Всесвітом, благослови вас Господь, Діана і Ярослав, триматись крепко Господа, триматись Його науки, іти за Господом, і повинні зрозуміти, що сім'ю, яку дарує для вас Господь, ви її будуєте щасливим. Великим прикладом, я завжди нагадую для себе, і для вас ще хотів би нагадати, великим прикладом боротьби в своєму житті показаний Яков. Як він боровся за щастя, як він боровся за сім'ю. В той час, коли він йшов на зустріч до Ісав, в той час, коли він згадав, що він обіцяв Господу, що він повернеться і на тому місці збудує дім. Яков повертається, але Ісав іде з мечем, а з Ісавом ідуть воїни. Яків затрепетав перед Господом. І він береже свою дружину одну, другу, любима була ближче біля нього, він береже їх. І казалось би, всі вони спочивали тої ночі. Але Яків стояв наодинці з Богом. І Біблія говорить, що каже, ніхто боролся з Богом. Яков вхватився. Каже, зоря восходить, відпусти мене. А Яків каже, не відпущу тебе, доки ти мене не благословиш. Да, ціною своїх страждань Яков ішов хромаючи, кульгаючи, але йшов з благословенням. І зустріч з Ісавом. Коли він зустрівся, Ісава Бог переміняв. І вони обнялись, мечі кинули. Вони обнялись і в радості були. Отак Господь сміряє бурі в нашому житті. Тримайся такого Господа. Будеш триматися такого Господа, Ярослав і Діана, то Біблія говорить такими словами. Давид сказав, я, каже, був молодий, я постарів, але я не бачив про те, щоб праведник, то був залишений Богом. А далі він каже, він благословляє та ще й взайми дає. Такий наш Господь. Ярослав, ступаючи перший крок в твоєму житті, іди з Господом. І якщо ти бачиш, що його немає, повертайся назад. Ти, можливо, читав книгу Пілігрима. Там дуже чудово описано, як згубити благословіння, коли він цей світок згубив. Він великий відрізок часу пройшов свого життя. Але прийшлося б для того, щоб мати спільноту з Богом, повернутися назад великими стражданнями, для того, щоб мати присутність Богу. Не потеряй з виду Господа нашого Ісуса Христа. Він є добрий. Він є той, який благословляє. І хай Бог допоможе. Можна було б багато говорити, але хотілося б одне. Пам'ятай, життя Богом дане одне. 22 роки ваші батьки, вони так же ж само стояли. Дивіться, як життя, якби я запитав Жені і Марин, як бистро час пройшов. Вони сказали б, як вчора. Бистро час проходить. Я подивлюсь, я був такий, як ви молодий. Але Бог уже дав, я 40 років прожив в парі. І Бог благословляв тоді, коли я мав страх. Будеш мати страх перед Богом, любити Господа, ти будеш благословений Богом. Діана, віддай свій букет для своєї старшої дружки. А зараз я хотів би, візьми мікрофон, щоб ви повернулись лицем друг до друга і подали ваші руки друг другу. Хотів би запитати, на сьогоднішній день Діана і Ярослав, ви стоїте в Церкві Божій, на місці, на якому стояли вже тисячі людей, такі як ви. І на сьогоднішній день вони є благословенні Богом. Я хотів би запитати, Діана, тебе сьогодні, перед тобою стоїть твій наречений. По волі Божій, Бог сьогодні поставляє його главою, священником в домі твоєму. Він сьогодні ніжно тримає твої руки. Я хотів би запитати тебе, Діана,
На нього дивись. Діана, чи готова ти сьогодні пообіцяти перед лицем Господнім, присутності Бога, народа, дітей Господніх, чи ти сьогодні з відкритим серцем можеш пообіцяти, що ти будеш доброю жінкою? Давай по очереді. Обіцяю. Чи ти сьогодні йому пообіцяєш, що ти будеш вірною йому, на нього дивись, все твоє життя, і будеш старатися зберегти твою сім'ю? Так. Діана, тепер я хотів би запитати тебе, знову ж дивись на нього. Кому ти сьогодні обіцяєш, або перед ким ти обіцяєш? Ти усвідомляєш, що це ти говориш перед самим Господом. Так. Так. І ти знаєш, що Бог пам'ятає все те, що ми кажемо. Так. Слава Богу, слава Богу. Ярослав, хотів би звернутися до тебе. По милості Божій, Бог дарував для тебе помічницю. Бог дарував для тебе дружину на все твоє життя. Чи розумієш ти, Ярослав, що ти сьогодні приймаєш другий статус в твоєму житті, що Бог тебе ставить священником в домі, главою, і що ти будеш відповідальний за цю сім'ю, і обов'язки сім'ї ти береш сьогодні на себе. Так, розумію. Слава Богу. Тепер я хотів би запитати тебе, дивись, з одного боку, Маріна і Женя, твої батьки, вони все зробили для того, щоб вона стояла повноцінною, хорошою, красивою, здоровою. Я хотів би запитати тебе, чи готовий ти боротись за здоров'я, за життя, за те, щоб вона була завжди щасливою? Ти обіцяєш, що ти будеш робити для неї це? Обіцяю. Слава Богу, все, у мене все. Хай Бог благословить, дуже чудово. І дав би Бог, щоб не тільки наші молоді, які сказали на цьому місці оці дорогоцінні слова, але щоб кожен із нас, сидячий на цьому місці, пам'ятав, що Бог подарив нам жон, мужей, любити друг друга, шанувати друг друга і берегти їх для Царства Божого. Ми зараз будемо йти до молитви. Порядок нашої молитви буде такий, коли наші молоді прихилять коліна перед Господом, той час ми піднімемося на наші ноги. Першою буде молитися Діана. Після молитви Діани буде молитись Ярослав, як глава сім'ї, священник в домі. Після молитви наших молодих буде молитись Маріна. Потім Женя помолиться. І Вадим є на цьому місці. Він зв'яжеться з батьками, якщо все буде добре і буде зв'язь. Батьки також помоляться, призвуть Боже благословення. І після молитви батьків Ярослава буде молитва церкви. І в кінці я завершу молитву з покладанням рук священства в знак Божого благословення для наших молодих. Ми встаємо, молоді прихиляють коліна. Lord, I stand here before you, Lord, and I thank you so much for all you've given me, Lord. You've blessed me with parents that love me, Lord. They've helped me so much through all these tough times that I've ever had, Lord. You were there for me, Lord, and I thank you so much, Lord, that you've given them so much wisdom, Lord, to raise me, Lord, and I thank you for all you've given me, Lord. Lord, I pray to you for Yadik, Lord. I'm so thankful that you've given me that you've given me him in my life, Lord. That you've blessed me with him, Lord. That I'm going to be his wife now and that I'm going to be there to help him out, Lord. Help me be a wise wife. Let me be there to cherish and help him out, Lord, through tough times, Lord. Let you be our guidance, Lord. Let us hold you by your hand, Lord, and lead us, Lord, the way you want us to be, Lord. I pray to you, help us raise our kids, Lord. And everything that we do, Lord, let us do to your glorified name. Let our kids grow in you, Lord, and for us to be able to grow them in you, Lord. I pray to you, help us all be there to honor you alone, Lord. I pray to you, and I thank you so much for all the guests that came here and every single person that's here, that are here to help us out, Lord, that are here to pray for us, Lord. And I pray to you, Lord, help us in everything that we do. Let us honor your name alone. Amen. Аминь.
Святий і праведний Батько Небесний, я в цей час стою перед Тобою, перед Твоїм Святим Отцем. Перше всього хочу дякувати Тобі за цей день, який Ти подарував, Господи. Це не заслуги мої, це велика милість Твоя до мене. Слава Тобі, Господи, і Бог мій. Я прославляю Тебе, Господи, за те, що Ти благословив до цього часу, Господи, і все устроїв, і милість Твоя, вона продовжилась над нашим життям, Господи, і я за Тебе дякую за це, Господи. Я дякую Тобі, Господи, за друзів, які сьогодні є з нами на цьому місці, Господи, які прийшли розділити цю радість з нами, Господи. Слава Тобі, хвала Тобі, подяка Тобі, Господи. Я дякую Тобі за батьків моїх, Господи, які привели мене до Тебе, які виростили мене, Господи, і поставили на ту дорогу, за якою я маю йти слідом за Тобою, Господи. Це не мої заслуги, я дякую Тобі, Господи, за це. І дякую Тобі також за батьків, яких Ти знову сьогодні мені даруєш ще одних. Слава Тобі, Господи! Я не достойний цього, але милість Твоя, вона була обновлена кожного ранку наді мною. Ти благословляв всі дні життя мого, Господи. Я також дякую Тебе за пастора, який сьогодні дає настанову для нас, Господи. Хай, Господи, його Бог, Ти благословиш, і в його житті все буде устроєно, Господи, і благословено Тобою, Господи. Всьому ми просимо Твого благословення, Господи. Я прошу Тебе благословення і на другу частину, Господи. Благослови всьому, Господи. Хай все, Господи, устроїться від руки Твоєї. І також, Господи, я хочу просити перед Твоїм Святим Отцем, Господи, допоможи мені в житті моєму бути вірним Тобі, Господи, і ці обов'язки, які Ти сьогодні положив на мене, Господи, допоможи мені їх виконати в моєму житті, Господи, тому що я хочу, Господи, щоб Ти в житті нашому, Господи, був присутнім, Господи, і щоб прославилось через життя наше ім'я Твоє святе. І також хочу Тобі подякувати за, Господи, за Даянку, яку Ти даруєш мені сьогодні, як дружину. Слава Тобі, Господи, це велика милість Твоя, це ласка Твоя і турбота Твоя, і забота за мене, Господи. Я прошу Тебе, благослови на всі дні життя нашого, оскільки ми будемо жити на цій землі, Господи, що ми радувалися і прославляли Твоє святе ім'я, Господи, а також благослови нас дітками, Господи, подаруй для нас і, Господи, щоб ми могли би виховати їх для Тебе і привести в церкву Твою, Господи, щоб вони служили Тобі, Господи, всьому. Будь прославлений в цей час і надалі. Тобі хай славиться Твоє святе ім'я, Господи, всьому. Ти будь прославлений навіки. Амінь. Амінь. Хвала Ісусу. Господи, Боже мой, я благодарю Тебя за этот день, Господи, который Ты даровал нам. Господи, мы так этого ждали, Иисус. Я вижу Твое благословение во всем, Иисус Боже. Я благодарю Тебя, Иисус, за то, что Ты, Господи, дал нам Даяну в нашу семью, Господь. Через все трудности, Господи, Ты, Боже вечный, Господи, дал ей жизнь, Иисус. И я благодарна Тебе за то, что она была в моей семье, Господь, за то, что она была счастьем, Господи, в нашей семье, Господи, Иисус. Боже, я благодарю Тебя, Иисус, за всех гостей, Господи, которые пришли благословить Иисуса, ихний союз, Господи. Я благодарю Тебя, Господи, за то, что Ты даешь нам Ярослава, Господь мой, Господи, в сыновья. Мы так хотели, Господь, сына, Господи, но Твоя воля на это, Боже. И мы, Господи, Иисус, сейчас получаем его в нашу семью, Господи, как дар от Тебя, Иисус. Я благодарна Тебе за это, Господь мой, Иисус. Иисус, я благодарю Тебя, Господь, что мы еще, Господи, здоровы, Иисус, и дожили до сего часа, Господи, что Твоя милость не была отнята от нас, Господь мой, во все, Господи, дни жизни нашей, во все, Господи, просьбы Ты отвечал на наши молитвы, и я благодарю Тебя за все, Иисус, за то, что Ты устроял этот день, за погоду, Господи, я благодарю Тебя, Иисус мой. Господи, я прошу, Иисус, благослови ихнюю жизнь, ихнюю совместную жизнь, Господь. Когда-то я просила Тебя, и Ты благословлял, Иисус, нас во всем, Господи. Иисус, и прошу Тебя того же для них, Господь мой, благослови во всем, Боже. Милостивый Господь мой, благослови их детьми, Иисус мой, Господи. Я прошу Тебя здоровыми, Господь, послушными детьми, Иисус, чтобы они вели их к Тебе, Господь.
Господи, ні на що не взирає, Ісус, дай достаток в їхню сім'ю, Господи, щоб вони жили для Тебя і ні в чому не нуждалися, Ісус, щоб вони приводили дітей своїх к Тебе, Господь, і щоб вони взывали во всіх нуждах Тебе, Ісус, Господи, я прошу Тебя, Господь милостивый, будь милостив к ним, Господь, как Ты проявлял это к нам, Ісус мой, Господь, Господи. Я прошу Тебя также и на остаток, Господи, этого пира, Боже, благослови. Пусть Твое благословение будет во всем и дальше. Господи, будь с нами и будь с ними, Господь, до конца дней ихних, Господь мой, Боже, благословляй. Пусть Твое благословение да пребудет во всем. А Тебе за все, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь. Аминь. Мой любящий Господь, в этот час я пристал пред Тобой, Иисус. И благодарю Тебя за этот день, Иисус. Благодарю, Господь, Тебя за мою семью, за любящую жену, которую Ты мне дал, за деток, Господь, которых подарил мне. Слава Тебе! Я благодарю, Господь, за Даянку, за то, что, Господь, с самого детства, Господь, она хотела, она служила Тебе, Иисус. И это не наша заслуга, это Твоя, Господь. Слава Тебе! Слава Тебе! Господь, и в этот день я благодарю Тебя за Ярослава, Господь, который Ты посылаешь в нашу семью. Господь, я знаю, что все делается от Тебя, и Ты благословляющий Бог, Господь. Я, Господь, как Отец, я благословляю их Твоим именем. Пусть, Господь, Твоя любящая рука, Господь, будет над ними на все жизни их, Господь, сколько Ты им не даешь. Господь, когда пошлешь в их семью деток, Господь, пусть эти детки будут с самого детства познавать Тебя и, Господь, любить Тебя и радовать родителей, Господь. Слава Тебе за все, Иисус. Я Тебе благодарю, Господь, за пастыря нашего, который однажды благословлял нас, Господь. И я видел Твою руку, Господь. Благослови его и его семью, Иисус. Также, Господь, я благодарю Тебя за всех гостей, Господь, которых Ты послал в нашу жизнь, Господь. За всех родственников, Иисус. Я благодарю, Господь, за то, что однажды Ты пришел на эту землю, пострадал, и Господь сделал нас детьми своими, Иисус. Я благодарю Тебя. Благослови также остаток этого служения, Господь. Я также прошу Тебя за Ярослава, родителей, Иисус. Там, где они находятся, Иисус. Дай, Господь, им мир, Господь, и благословляй их своей рукой, Иисус. Благослови, Господь, вторую часть служения. Тебе за все слава. Аминь. За свою милість, за свою ласку і доброту, за те, що Ти створив його, Господи, за діток наших, Господи, який Ти дарував для нас, Боже, і дякую Тобі за те, що милость Твоя обновляється в світ, і благословіння Твоє подається в нашу сім'ю. Ти нам подав, Господи, і ще одну родину для нас, Господи. Ти подав ще, Господи, одну дочку в нашу сім'ю, Даяну, Боже. Ми її приймаємо як дочечку, Господи. Ми її благословляємо іменем Ісуса Христа. Я як мама благословляю її, Господи. Хай вона буде благословена сьогодні житті своєї. Хай буде благословенне тло чрева є, Господь. Хай Дух Святий навчає і наставляє, і утішає їх, Господи, щоб все буде завжди помазання на її, Господь. Хай сила Духа Святого укрепляє їх, Господи, щоб ніколи її руки не опускались, щоб ніколи, Господи, сльози печалі не було на очах, бо сльози радості. Алілуя, Дух Святий, Ава, Отче. Благослови я усередині голові, допнош вінок, родини Клаудіс, армани Сіра, пані Глайсері.
все життя. Вони прожили разом до глибокої старості і смерті. Я прошу тебе милості, Боже, благослови їх, Отче. Даби завжди вони радувались і ходили в істині, Господь. Даби наше серце раділося. Даби більше радості для нас, як батьків, коли хламати вмічує, що діти наші ходять в істині. Ми це обожаємо, Господи. Ми за це молимо і просимо, алілуя, і Богу. Дай їм страх, дай їм, Господи, ту живу віру, і львари алтарі, і не столбяць, даби вастурі ескут, даби вони все просили з вірою, Господи, даби вони починали кожний день молитві, Господь. Хай почує твоя рука благословення, не тільки сьогодні, но на все дівше і сіхні, благословення точками, Господи, красивими, послушними, сторожими, благословеними, даби вони служили тебе, Господи, а батькам, Господи, май сокровини, подавай мудрості, научай їх істині, Господь, алілуя, слава тебе, благослови, Господь, і надалі цей день, Господи, хоч ця відстань велика, але любов наша, Господи, в наших серцях, до наших дітей, вона з'єднує нас, Господи, якби хотілося бути разом, але Клауди, це є воля твоя, а в очері не штовден, даби, Господи, просим, благослови, ламі не штовден, ти будь там присутній, Господи, в сьогодні житті, храни їх, Господи, від всякого зла, від гріха, Господь, благослови дім їх, в якому вони будуть проживати, щоб не було ні в чому недостатка, щоб вони перш за все шукали там, на Твого, Господи, остальне приложиться, поможи, Господи, даби вони були вірними, так останній житті, я прошу во ім'я Твоє, Господь, алілуя, хтось на Тебе благослови, Господи, і наші святов, яких Ти подарував для нас, Жені, Господи, Марину, благослови. Бо це все лягло на їхні плечі, Господи, ми не встигли нічим допомогти, бо сильний той, Господь, а ми не встигли їх на руках молитві, Господи, благослови служителя, який так, Господи, давав це на самому. Серце наше раділо, що ти, Господи, говорив через його уста, а в очі ремел, корисараудя, Карабаделікантурі рішення, доподався Господи милості для його, Господі, утішення, благословення, алілуя. Поможи остатися вірними до кінця, Господи, я дякую тебе, я дякую тебе, Господи, за те, що ти подався благословення в нашу сім'ю, і ми його приймаємо як от руки твоєї, Господь, і благословляємо ім'я Ісуса Христа, Господи, всіх гостей, а наче всіх родних наших там, Господи, які є присутні, благослови їх, Господи, всю родину нашу, благослови, благослови Вадима, Надю з дітками, благослови Сашу, Іну з дітками, Господи, благослови їх, Ісус, алілуя, Файдер, Алдер, Ірішення, прими хвалу і подяку, тобі одного належить слава вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Вічний Господь, я перш за все дякую тебе, мій Боже, що цей день подарував ти, Господи, і милість явив ти, як над нами, так і над дітьми нашими, як уже було й зазначено, що велике розстояння між нами, але твоя присутність, вона печалі не приносить, ти даючи побіду, силу помочі, защиту, Господі, свого часу. Ти подарував нам діток, Господі, і ти сказав, що прийде час, і вони будуть по черзі відходити із нашого дому. Боже, нелегко це все дається, але я дякую тебе, Господи, що і цей день, Господи, сьомий раз ми вже благословляємо наших дітей.
яку вони знайшли долю, яку ти подав благословення для кожного, ти наділив дітьми кожного, Господі. І сьогоднішній день – це день радості, це день благословення. І ще в нашу сім'ю, Господі, ти подарував ще одну донечку, Господи, яка є радістю для нас, яка є утіхою для нас, Господі, тому що наш син, Господи, сьогодні має цю можливість, Господи, получити це благословення від Твоєї руки. Алілуя тобі, Боже, я їх благословляю іменем Твоїм, як батько, Ава, Отче. Я благословляю, Господі, тому що коли є Слово Твоє, воно є живе, коли Ти є Бог, і ми звертаємося до Тебе, то там є благословення, Боже, і це благословення, Господи, нехай ляже на їхні серця, Господи, на їхні дні житті, Господи, де Ти їх з'єднав сьогоднішнього дня, Господи, через Слово Своє, Господи, через обітниці їхні, Господи, через те, що все даєш Ти от руки свої, Боже, благослови їх, Господи, благослови їх всім, хлібом і до хліба, Господи. Нехай Твоє благословення прибуде, Господі, при виході з дому, при вході в дім, Господі, щоб ця радість, Господі, вона була завжди з ними, Господі. Ми мали можливість, Господі, їх наставляти, навчати, щоб були кроткими, були мали страх перед Тобою, Господі. Але сьогодні вони стоять на цю дорогу, Господі, яка неізвісна, можливо, вони не це все не розуміють ще до сьогоднішнього часу. Але, Боже, нехай страх Твій прибуде назавжди з ними, страх перед Тобою, страх в тому, щоби, Господи, тільки Тобі одному служить, і на Тебе, Господі, покладати ці надії, хто храни їх від хвороб, хто храни їх, Господі, від всіх трудностей, які вони будуть останнього часу, Господи, а це останній час наближається. Ми не знаємо, як буде далі, але ми віримо в те, що нехай Твоя благодать прибуде, Господі, і темені голові до подошви ног. Нехай Твої бальзами, Господі, подаються з самого ранку, Господі, і до пізнього вечора. Боже, во всякий час і во всякий день пам'ятати про те, що Ти є Бог і Твоє благословення. Сьогодні будуть багато бажати благословень. Кожний буде старатися поблагословити, Боже. Але ми, як батьки, благословляємо так же на розстоянні. Але ми віримо, Господі, в Духі Святому, Боже, ми відчуваємо, що це благословення, Боже, ми подаємо для наших дітей, Господі. Ми покладаємо, Господі, амінь, Ава, Отче, на мене шталсен, даби Ти, Господі, отемені голові до подошвину благословив їх. Здоров'ям, Господі, всім необхідним, Господі, на цій дорозі, в цьому житті, Господі, і до зустрічі з Тобою, Господі, коли Ти прийдеш для того, щоб забрати, за все прийми благодарення. Ми дякуємо Тобі за цей день, ми дякуємо за всіх, хто присутній, ми дякуємо, Господі, за брата-служителя, який давав настанову, Господі, нехай буде мудре серце во всьому і надалі, Господі, тому що сьогодні час останній, і як важно мати силу від Тебе і помазання від Тебе, Господі. Ми ще раз і ще раз благословляємо і надалі дні житті нашої будемо благословляти наших дітей. І Ти благослови, Господі, це благословення печалі не приносить. Тобі слава, Тобі подяка навіки. Амінь. Амінь. Молитва церкви, молимося. Отець Небесний, ми йдемо до Тебе в нашій молитві. Ми щиро дякуємо Тебе за Твою безмежну любов. Ми дякуємо Тебе, що Ти наш Господь. Алілуя Тобі, рібіді Алнска, рібіді Глайлес. Дякую Тебе, Господь, за цю молоду пару, яка стоїть на цьому місці. Церков Твоя, батьки, вони сьогодні благословляють іменем Твоїм, Боже. І я кличу до Тебе, як раб Твій, стоящий в народі Твоєму, Боже, з висоти небес. Від престола благодаті, від роси небесної, від тука землі благословляє, благослови, Господь. Збережи їх в цьому світі від зла, Господь. Дай їм рівність предстояти перед лицем Твоїм в покорі серця, йти за Тобою і з раннього ранку шукати лиця Твого, зближатися з Тобою, Господь, і получати, Господь, Твоє благословіння, Отець. Тому призиваємо Твоє ім'я, Господь, як церков, батьки, які благословляли їхнє
життя, Отець, я прошу Тебе, благословляй, благослови, Господь, благослови їх здоров'ям, благослови їм радостю в житті їхньому, Господь, як би хотіли, щоб кожного разу, зная в тому, що істочник житті є Ти, Ава Отче, вони прибігали до цього істочника і пили воду живу. Отець, я прошу Тебе, благослови Ярослава як главу, як священника в домі своєму. Наділи його силою, здоров'я, благослови, Господь. Роботу дай, фінанси, Господь, я прошу Тебе, пішли для цієї сім'ї. Рядом стоящий його наречену, дружину, Яну, благослови, Господь. Мудростю наділи, Господь, покорою перед лицем Твоїм, дабы вони любили святе ім'я Твоє, Отець. Коли прийдуть в їхню сім'ю діти, я прошу Тебе, нехай вони родяться здоровими, повноцінними дітьми, Господь. Нехай вони будуть Твоїм благословінням для кожної з них. Нехай вони бачать їх спасенними, трудящимися в церкві Твоїй, перед лицем Твоїм, Господь. Благаю в Тебе, Господь, благослови другу частину, будь з нами, Господь, укріпляй, Господь. Як раб Твій, я їх вручаю в руки Твої, Господь, і я довіряю їх Тобі, Ісус, і знаю, що з руки Твоєї ніхто не похитить. Тому то я прошу Тебе, благослови, Господь, устрой їхнє життя, і цим Ти будеш радувати наше серце. Останься з нами і надалі. Живий наш Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лука. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Молоді, прошу, піднімайтесь. Церков, прошу присісти. На сьогоднішній день, сестри і браття, наші молоді також мають таку можливість, будуть мати розпись. Просимо, браття, принесіть, ось там столик хороший, послужіть для наших молодих. Буде добре. Веди до розпісі. Так, я вам підскажу, де. Добре, добре. Діана, ось тут. Зачекайте, це ще не кінець. Ярослав ось тут. Ярослав ось тут. Діана ось тут. Добре, вставайте на своє місце. Поставте на місце. Ярослав, Діана, подайте друг другу ваші праві руки. Брати і сестри, я дуже радий сьогодні ось ці руки представити перед Господом. При тому нагадати одне із місць Святого Письма, де Господь каже відносно брака, що Бог сочитав, того чоловік да не розлучає.
Молитва моя перед Господом сьогодні, щоб ось ці руки, які поєднав не чоловік, а Господь, щоб ніякі обставини в цьому житті ніхто їх не розірвав. Щоб вони, тримаючись ось так, могли побачити Господа. Не самі тільки, а своїх дітей, внуків, правнуків і праправнуків. Якщо Господь продлить дні житті, Біблія говорить, род правих благословиться. Нехай їхня рідня буде благословена Господом. І нехай Господь ось ці руки, які поєднались, тримає все своє життя і доведе до тої тихої пристані. Божого вам благословення. Хочу нагадати вам із Словом Божим. В вашу сім'ю прийдуть діти, за котрих ви вже молились. Що говорить Біблія відносно питання відносно дітей? Скільки їх родити? Я хочу сказати, родить всіх, яких дарує для вас Господь. Ярославу не тільки родити, і Діана теж, а привести їх до Господа. Божого вам благословення, щасливої вам дороги. Я би попросив би церкву, давайте ми всі піднімемося, і тоді ми привітаємо наших молодих. Божого благословення, але я думаю, що першими ви можете поздравити. Благословені дружки, дружки, ваш час, батьки і вся церква можете проходити привітати. Дорогие друзья, после того, как поздравите молодых, пожалуйста, проходим в другой зал, там будет другая часть служения.